Ті, хто борються за автокефалію церкви, борються за правду. Бо кожна церква, яка на соборі засвідчує своє бажання бути автокефальною, кожна така церква рано чи пізно добивалася визнання своєї автокефалії. Кожна. Тому раз Господь зволив, щоб Україна стала незалежною державою, і раз ми бачимо, що українська церква має всі внутрішні умови для самостійного буття, значить, єдиний правильний шлях для української церкви – утверджувати свою автокефалію. Патріарх Філарет, жовтень 2011 року. Кінець 9 століття. Перші згадки про християнську митрополію в Київській державі. Християнство впроваджує київський князь Аскольд. 988 рік. Хрещення Русі. Київська митрополія приймає владу Константинопольського патріарха. 1051 рік. Початок шляху до української церковної незалежності. За князівства Ярослава Мудрого предстоятелем Київської церкви вперше обрано вихідця зі свого народу – пресвітера Ілларіона Русича. 30-40 роки 17 століття. Могилянська доба піднесла українську церкву до високого рівня. Митрополит Петро Могила засновує в Києві колегію, богословський гурток, бурхливо розгортається видавнича справа. 1686 рік. Київська митрополія за чималу винагороду і підкуп була передана із Константинопольської церкви у юрисдикцію Московської. З цього року розпочалася поступова втрата українськими митрополитами прав і привілеїв фактичної незалежності, які вони мали, перебуваючи під омофором Вселенського патріарха. І тут же зайшли в українські міста війська російські, слід за ним зайшло в ці ж самі міста, зокрема в Київ, російське духовенство, яке вже на той час, так мовити, працювало на державу і виконувало часто густо доручення такого, як би сказати, шпигунського характеру. 1921 рік. З проголошенням Української Народної Республіки церква починає боротьбу за відокремлення від Московського патріархату. Українське духовенство проводить Всеукраїнський собор, на якому проголошує створення автокефальної православної церкви. 1929 рік. 23 січня у селі з назвою Благодатне в Амбросівському районі Донецької області в українській сім'ї шахтаря з'явився на світ Михайло Денисенко, якому судитиметься увійти в історію під іменем патріарха Філарета. 1930 рік. Радянська влада змушує Українську автокефальну православну церкву проголосити самоліквідацію. 30-ті роки стали Голгофою для церковних провідників УАПЦ. 1941-1943 роки. Короткий період відродження Української автокефальної православної церкви. Церква відновлює діяльність на окупованій території. Проте зазнає постійних утисків з боку гітлерівської канцелярії. 1950 рік. 1 січня. Студент Московської духовної академії Михайло Денисенко був пострижений намісником Свято-Троїці Сергієвої Лаври архімандритом Іоанном Разумовим в чернецтво з іменем Філарет. 15 січня 1950 року святішим патріархом Алексієм монах Філарет Денисенко був рукоположений у сан іеродиякона, а 18 червня 1951 року, в день Святої Троїці, в сан іеромонаха. Йому було всього 22 роки. 60-ті роки. Так звана Хрущовська відлига для церкви стала добою випробувань. Цю так звану відлигу йшла жорстока антирелігійна пропаганда. Закривались храми, монастирі, духовні жбові заклади, парафії закривались, і особливо на Україні. Духовенство було обкладене важкими податками, які начислялись десятками тисяч радянських карбованців. Багато хто із представників духовенства не витримував такого фінансового тиску податківців
і змушений був покинути служіння. Водночас закривалися храми і духовні навчальні заклади. В 1961 році закрили Київську семінарію. На деякий час архімандрита Філарета було призначено керуючим справами Українського екзархату та настоятелем Володимирського кафедрального собору. 14 травня 1966 року визначенням святійшого патріарха Алексія і священного синоду Російської православної церкви Філарет призначається архієпископом Київським і Галицьким, екзархом України і постійним членом священного синоду. Він став першим українцем на Київській кафедрі з 1799 року. 1985 рік. Горбачовська перебудова ознаменувала початок церковного відродження. Київський митрополит Філарет стає на чолі підготовки масштабних святкувань тисячоліття Хрещення Русі. 6 червня 1988 року – початок ювілейного помісного собору. Через місяць святкування перенесуться до Києва. Митрополит головує на помісному соборі. Головне у доповіді під назвою «Тисячоліття Хрещення Русі» звучить з вуст екзарха України. Церкві повертаються дальні печери Києво-Печерської лаври. 1990 рік. Після смерті патріарха Пімена митрополит Філарет тимчасово стає на чолі Російської церкви, як місцеблюститель патріаршого престолу. Але Господь визначив йому служити патріархом в рідній Україні. З ініціативи митрополита Філарета Архієрейський собор Російської православної церкви проголошує незалежність і самостійність Української церкви в управлінні. Зроблено значний крок на шляху до автокефалії. Листопад 1991 року. Радянський Союз остаточно припиняє існування. Україна проголосила незалежність. Це дало право предстоятелю Української православної церкви, митрополиту Київському і всієї України Філарету, разом з єпископатом, духовенством та вірними ухвалити рішення про повну незалежність, тобто автокефалію Української православної церкви. В 91-му році я, як предстоятель Української православної церкви, поставив питання перед єпископатом Української церкви, що нам треба привести положення Української церкви до положення нашої держави. Держава незалежна і церква повинна повністю канонічно бути незалежною. Всеукраїнський православний собор, що зібрався в Києві 25-26 червня 1992 року, проголосив утворення Української православної церкви Київського патріархату. Національно-визвольний рух в Україні і духовний рух в Україні призвів до того, що в Україні утворилася Українська православна церква Київського патріархату. 20 жовтня 1995 року помісний собор Української православної церкви Київського патріархату обрав патріархом Київським і всієї Руси України митрополита Філарета Денисенка. Святитель, який очолював Українську церкву в сані митрополита Київського і всієї України майже 30 років, став третім її патріархом і предстоятелем. 22 жовтня 1995 року у Володимирському кафедральному соборі міста Києва відбулася патріарша інтронізація. Українська помісна церква вступила в новий період свого буття і розвитку. На чолі Української православної церкви став видатний, дієвий ієрарх-богослов, якого знає весь християнський світ. Філарет в історії християнсько-православної церкви всього світу, і української, зокрема, є знаковою фігурою. 2004 року на порядку денному постала справа з новим перекладом Біблії сучасною українською мовою. І за неї з усією відповідальністю взявся святійший патріарх Філарет. Праця над перекладом розпочалася у травні 2004 року і тривала всього 5 місяців. Появу українського перекладу Біблії
радо вітали в християнському світі. Завершивши цю справу, патріарх Філарет і досі невтомно працює на перекладацькій ниві. Його працею або під його редакцією видано десятки томів перекладеної богослужбової та богословської літератури українською мовою. 2012 рік. Українська православна церква Київського патріархату відзначає 50-ліття архієрейського служіння та 45-ліття перебування на київській кафедрі святішого патріарха Філарета. Це подія історичного духовного масштабу, тому що, як я знаю, таких випадків в історії церкви Української православної практично немає за тисячоліття. Багато в чому завдяки саме його старанній праці Київський патріархат нараховує зараз понад 4500 парафій, 14,5 мільйонів вірних, які мають право, бажання і можливість молитися рідною мовою на рідній землі у власній незалежній помісній церкві.